Чергову групу мігрантів затримали і в Румунії. Вони намагалися дістатися країни морем. У прес-службі берегової охорони повідомили, підозрілий траулер помітили ще вранці. Він не відповідав на сигнали прикордонників. На борту виявили 87 нелегалів, серед них 23 дитини. За останній час це вже третій випадок, кажуть румунські прикордонники. Припускають, що контрабандисти взялися прокладати новий маршрут з Африки та Близького Сходу до Європи через Чорне море.